Якщо в тому році загинуло 57 чоловік, то в цьому році у нас вже загинуло 72 чоловіка. 72. В основному це дорожньо-транспортні пригоди, де п'яні водії за рулем скоюють, тікають. Он буквально недавно, позавчора, п'ятницю, по-моєму, в Ужгородському районі збив водій людину, втік з місця пригоди. На відповідності ми займаємося цим питанням. Поки що у нас, можна сказати, затримані всі, хто тікав, а у нас таких було 48 водіїв.